Київська Русь набагато старіша. І звідси по вірі воно пішло, а не звідти. У селі Макотерти, що на Рівненщині, між жителями вже тривалий час не припиняються сварки. Усе через те, що в селі є прибічники як Київського, так і Московського патріархату. Священик останнього, кажуть місцеві, не хоче відспівувати та ховати померлих, які прихильники Української церкви. Тому упродовж тривалого часу це робить священнослужитель із сусіднього села. Я 25 років хороню біля Свято-Покровської церкви, яку ми зараз бачимо, на вулиці. Це були морози, це були дощі, це була жара. Це 25 років. Без церкви ми похоронили десь до 50 чоловік за 25 років. Церква завжди на замку. Ті, хто тривалий час ходив на служіння у сусіднє село до Української церкви, зараз кажуть, потерпають від образ як від односельчан, так і від священника місцевого російського храму за те, що не хочуть слухати служіння чужою мовою. А як я прийшла до церкви після племінника поховала з маленькими внуками, і що на мене батюшка сказав? Є одна прихильниця, яка минає нашу церкву, а це великий гріх. А хіба в таке свято рокове можна казати? Прибічники Московського патріархату в селі небагато, кажуть жителі, адже більшість уже давно відвідують церкву Київської парафії. А ті, що лишились, додають, бояться змін в результаті переходу. Не хочуть, привикли, знаєте, чужому солдатству служити на світі, де все. А своє цурається мову, все на світі. Аби церква у селі Макотерти і надалі лишалася російською, священик обманом збирав по селі підписи за московський патріархат, кажуть селяни. Втім, останні цей обман викрили і повикреслювали свої прізвища із даного бланку. Громада за Українську церкву, то я підписав, ну то кажуть, це московська, сам батюшка ходив. То бач, повикреслялося. Тому, аби перехід церкви Московського патріархату до Київського відбувся чесно та згідно процедури, це питання підняли на зборах села, де за перехід проголосували більшість жителів. Я пропоную проголосувати і затвердити перехід парафіян громади до Української православної церкви. Хто утримався? Ну, мабуть, утриманий, зрозуміло. Втім, ті, хто проти такого рішення, заявили, що голосували не місцеві жителі, оскільки тих, хто тут проживає, не попередили про розгляд церковного питання. Ми не знали, що тут має бути. Тут людей більш чужих і неприписаних. Тож тепер після офіційного голосування жителі села Макотерти та Шостаків планують забрати ключі від церкви у священника Московського патріархату, аби проводити служіння рідною мовою. Далі, додають, готуватимуть документи про перехід та чекатимуть на призначення нового священника, якщо місцевий і далі відмовлятиметься переходити до Київського патріархату. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій.